Допит на детекторі брехні народної депутатки Надії Савченко, схоже, намагалися провести із порушеннями. Так, у Службі безпеки завчасно повідомили адвокатів про місце і час проведення допиту. Звісно, вони пробули за вказаною адресою, а вже згодом зрозуміли, що їх підзахисну допитують в іншому місці. Тим часом у Службі безпеки України запевняють, що усі необхідні процедури провели у межах закону і жодних порушень перевірки на поліграфі немає. Катерина Хоменко продовжить тему. Народного депутата Надію Савченко почали допитувати на поліграфі, однак без присутності адвокатів. А все через те, що проводити слідчі дії мали у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. Там зібралися всі – представники Савченко, захист, родичі, журналісти. Допит мав розпочатись о 9-й годині, та буквально за 15 хвилин до експертизи місце перевірки на поліграфі змінили, як виявилось, на слідчий ізолятор СБУ. Адвокати обурені. Вони вважають це грубим порушенням. Ми себе почуваємо як дурні, яких просто пошили, сказали, поїжджайте на одну адресу і будете чекати там проходження поліграфа, а насправді поліграф буде відбуватися там. Тобто це вже не загроза якимись процесуальними правилами і нормою поведінки. Би більше, сторона Надії Савченко переконана, що таким чином намагаються приховати деталі допиту. А також впевнені, це ніщо інше, як політичне переслідування нардепа. Робиться все для того, щоб журналісти і українці не почули, що відбувається в цьому процесі. Це свідчить про те, що це політичне переслідування, це замовлення. І у слідчих у всього цього процесу немає ніякої доказової бази. Це не більше, ніж прес людини. Не стримувала себе в емоціях і сестра затриманої Віра Савченко. Біля стін СБУ розповіла, що Надія почуває себе знесилено, адже продовжує голодування. Представники слідчого ізолятора СБУ запевняють, що допит проводиться за процедурою та із дотриманням усіх вимог закону. Та разом із тим, на питання журналістів, коли саме адвокатів Савченко було попереджено про зміну місця допиту, так і не відповіли. Експертиза проводиться дійсно в слідчому ізоляторі. Про це було всіх попереджено, всіх відповідальних за це установ. Експерти виїхали з усім відповідним обладнанням. Тобто, можна сказати, що експертиза пройде повноцінно. Разом із цим в СБУ кажуть, що жодних допитів Надії Савченко не було, а проводиться комісійна судово-психологічна експертиза із використанням поліграфу. І відповідно до регламенту цієї процедури ні захисту, ні слідчих, ні прокурорів не передбачається. 13 квітня Савченко вже проходила експертизу на поліграфі. Та через голодування повноцінно провести процедуру не вдалось. Нагадаємо, що Надію Савченко підозрюють у підготовці теракту та державного перевороту. Баба, що, старалися? Спочатку говорили, що їй вдалося пронести гранати до сесійної зали. Та вже буквально за кілька днів Генпрокуратура заявила, Надія Савченко насправді хотіла вчинити силовий переворот. І має за це відповісти. Я навіть якби знав, що Надія Савченко буде готувати такий особливо тяжкий злочин, все рівно би боровся за те, щоб визволити її з російської тюрми. Бо жоден українець не повинен бути в полоні, але має відповідати тут, не дивлячись на всі свої заслуги і статуси перед українським законом. Всі до одного. Тож за рішенням Шевченківського райсуду Києва з 29 березня Надію Савченко тримають під вартою без права внесення застави. Їй загрожує покарання аж до довічного ув'язнення.